Давним-давно в одній країні та народила мати сина. Від лиха смерті і негод беріг його святий Господь. Ісусом сина Бог назвав, святі знання Ісусу дав. Щоб людям час сказати вірний, доброю Бог, щоб в світі квітвий. І ангел хору ту співав, Ісуса свято прославляв. Ісус навчив людей прощатись, вірить, сподіватись. Густа він істину поклав, життя всім вічно дарував. І нашкодував за нас свого, славімо отож усі Різдво. Христос се рождає, славімо Його!